У селі Каравеловому Вітовського району горів очерет. На базі Миколаївського професійного промислового ліцею відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу кухарів. Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора у селі Каравеловому Вітовського району горів очерет. Через вітер пожежа охопила територію 10 тисяч квадратних метрів. Діти підійшли з пічками і все. Діти підпалили сірниками. І все. І зайнялося. Я швидко викликала пожежних, щоб хоча б не дійшло до дач рибака. Прибуття на місце другого відділення було встановлено, що горить очерет на площі 3000 метрів квадратних. На гасіння пожежі було подано ствол протекс, а також підручними засобами. В ході сильного вітру пожежа розповсюджилась на 10 тисяч метрів квадратних та була ліквідована в 17.00 другим відділенням першої ДПРЧ в кількості 5 осіб. От цими от діями, які... Ось цими діями, котрі деякі товариші, незрозуміло хто здійснив, нанесені колосальні збитки природі, господарству, звісно, а природі капітально. Тут живими погоріли єнотоподібні собаки, качки, які гніздилися, фазан. Це ж дім для птахів, тварин. Вчора, 4 квітня, слідчі поліцейські та співробітники управління протидії наркозлочинності спільно зі Службою безпеки України провели операцію із затримання групи наркодилерів, які налагодили незаконний збут наркотичного засобу метадон на території міст Миколаєва та Одеси. Організатором злочинної групи був 43-річний житель міста Одеса, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за незаконний збут наркотичних засобів. Незаконний збут здійснювався за безконтактною схемою шляхом закладок. Зокрема, на території міста Миколаєва та міста Одеси охоронцями проведено одночасно 6 обшуків за адресами мешкання фігурантів. Вилучено наркотичні засоби, підготовлені для здійснення їх збуту. Вилучено понад 50 розфасованих полімерних контейнерів, в яких знаходилась наркотична речовина та приладдя для фасування наркотичного засобу. Затриманим повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 307 та частиною 3 статті 321 Кримінального кодексу України за незаконне виробництво та виготовлення наркотичних речовин. Куряче фаршироване філе та смажені яблука в тісті. Вчора на базі Миколаївського професійного промислового ліцею відбувся другий етап всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів закладів професійної професійно-технічної освіти Миколаївської області з професії кухар. Участь у конкурсі бере 20 учасників із Миколаївської області. Конкурс проходить в три етапи. Перший етап – це на рівні навчального закладу, де відповідає за проведення, розробку завдань, проведення практичного туру безпосередньо сам навчальний заклад. Переможці першого етапу вже є учасниками другого обласного етапу конкурсу. Учні виконують завдання за двома турами. Перший тур – це теоретичний. Вони показують свої знання вже набуті у ході підготовки. З 60 питань 4 варіанти відповіді їм пропонують, і одна з них тільки вірна. На практичному турі вже показують свої уміння, навички, які вони здобули, які вони сформували під час уроків виробничого навчання і під час виробничої практики. Теоретичний тур тривав 1 годину. Для приготування страв відведено 3 години. На майданчиках за учасниками спостерігають журі та консультанти. Ми будемо оцінювати всі фактори. Перше, це буде органолептичні показники, смакові показники. Будемо враховувати, які спеції враховували, які продукти, кількість цих продуктів. На умовному конкурсу їм дається на вибір, наприклад, 5 спецій. Вони можуть використати тільки 3. Нам це дуже уважно дивитися за цими всіма факторами, що дуже багато факторів. Тому, якщо хтось буде відходити
робити від технології, від приготування технологій, це нам потрібно враховувати і так би, вносити в оцінку. Робочі місця для учасників облаштовували працівники Миколаївського професійного промислового ліцею. Це повністю забезпечити учнів і тепловими потужностями, електричними потужностями. Ми повністю за технологічними картами готували і розвішували сировину, яка їм потрібна, закуповували це все. Ми повністю їх забезпечували всім інвентарем, інструментами, які потрібні. Наталія Лебедева на конкурсі представляє професійно-технічне училище номер 42, що в селі Андріївка Баштанського району. Головна страва – це філе куряче фаршироване ананасами і сиром, а кожному конкурсанту потрібно було самому скласти складний гарнір і до нього технологічну картку. Ми сюди приїхали, просто нам дали перелік продуктів, з яких ми можемо приготувати цей складний гарнір. Ну, мій складний гарнір – це в мене буде три види пюре. Один з брокколі, гарбуза і з картоплі. Разом з Наталією Лебедевою до Миколаєва приїхала її майстер виробничого навчання Лариса Рижик. Спостерігає за перебігом конкурсу із холу, де встановлено монітор. Ми готувалися разом з нею кожного дня, знаходили різні види і допомагали один одному в тому, щоб підготуватися до цього конкурсу. Тому що в кожного в нас свої стереотипи, в кожного в нас свої погляди на подачу, на приготування різної страви. Але ми все-таки дійшли до одного цілого, тому що ми команда, ми дійсно команда з нею, і я так думаю. І думаю, що в нас буде шанс на хороший результат. Микола Боровик представляє на конкурсі Кривоозерський професійний аграрний ліцей. Розповідає, як прикрашатиме свої страви перед подачею. Буду прикрашати солодку страву шоколадом, корицею і м'ятою, а філе буду прикрашати піреподібними масами із брокколів і кабака. Наприкінці конкурсу відбудеться представлення та дегустація страв, після чого журі підсумують результати та оголосять переможців. По одному учаснику перше, друге і третє місце їх буде нагороджено дипломами Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації. І той учень, який учасник, який посів перше місце, поїде представляти нашу Миколаївську область на фінальний етап в Україні. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Перше місце на конкурсі посіла учасниця від Миколаївського професійного промислового ліцею. На другому місці – учасниця із Снігурівського професійного ліцею. Третє місце посіли учасники Маринівського професійного аграрного ліцею та Миколаївського професійного суднобудівного ліцею. На цьому у мене все. Більше новин у наступному випуску вам розповість моя колега Вікторія Андрушків. Я ж з вами прощаюся. До наступних зустрічей.